Тема тижня з Ігорем Кондратьєвим. В ефірі «Тема тижня» в студії Ігор Кондратьєв, і ми продовжуємо наше мовлення. Що відбулось за останні дні? 10 грудня головний санітарний лікар України Віктор Ляшко повідомив, що з 1 січня в школах починає діяти новий санітарний регламент. Регламент передбачає встановлення нового переліку продуктів харчування, які заборонено продавати в шкільних буфетах та їдальнях. Зокрема, це чіпси, сухарики, попкорн, а також м'ясні та рибні продукти промислового виробництва. Нововведенням стане організація харчування для дітей з особливими дієтичними потребами при наявності довідки від сімейного лікаря чи педіатра. Також головний санітарний лікар повідомив специфіку святкування Нового року в ресторанах. Новорічну ніч в ресторанах заборонено проводити святкові вечірки, а заклади мають закриватися о 22:00, йдеться в роз'ясненні. Кабінет міністрів змінив порядок обчислення середньої зарплати, який застосовується при оплаті відпустки або компенсації за невикористані дні відпочинку. Таке рішення було прийнято 10 грудня. Дія постанови тепер поширюється і на найманих працівників ФОП. Раніше лише на працівників підприємств і організацій. На сайті Міносвіти і науки в четвер було опубліковано нові умови прийому на навчання для здобуття вищої освіти у 2021 році. Передбачається, що основний етап вступної кампанії буде проведений звичне для вступників і закладів в терміни в липні 2021 року. Як повідомляє урядовий портал, 9 грудня Кабмін перерозподілив більше 51 мільйону гривень витрат освітньої субвенції між місцевими бюджетами. Це зроблено, щоб не допустити виникнення заборгованості по зарплаті освітянам в окремих адміністративно-територіальних одиницях, в тому числі і в Чернігівській області. Ну і останній тиждень продовжується робота рад всіх рівнів. Ще 20 листопада відбулось засідання Чернігівської міської ради. 3 грудня зібралась Чернігівська обласна рада. 8 грудня Чернігівська районна рада. Сьогодні нарешті відбулося засідання Прилуцької районної ради. Ну і, власне кажучи, абсолютно логічно, що ми будемо говорити про перспективи розвитку самоврядування у нас в області. І сьогодні у нас в гостях Микола Селенко, голова Чернігівської районної ради, і Сергій Крамаренко, голова постійної комісії Чернігівської обласної ради з питань розвитку і реформування місцевого самоврядування, децентралізації і європейської інтеграції. Доброго вечора, я радий, що ви завітали до нашої студії. Доброго Хочу вечора. Привітати вас з новими посадами, так, з новими обов'язками, з новим, може, навіть етапом в житті. От. Ну, і перше питання, от ми дійсно спостерігаємо процес організаційного оформлення. Так, починається все банально, обрання голів, заступників, там, голів комісії і так далі. В окремих випадках процес суто формальний, як в Чернігівській міській раді, де є монобільшість. В окремих випадках триває, ну, я цей процес назвав би коаліціадою, да, тому що більшості немає в більшості районних рад, її не існує, де й врешті-решт в обласній раді більшості якоїсь однієї партії не існує. Ну і на вашу думку, от все ж таки, партизація місцевих виборів, коли вперше в містечках, де більше 10 тисяч виборців, проводилися лише за партійними списками. Перше враження, вона себе виправдала чи ні? Пане Миколо. Я почну, суперечлива ситуація в даному випадку. Взагалі десь партизація, можливо, має місце на рівні обласної ради, районних рад і міст там з населенням, треба дивитись, теж 80 чи 100 тисяч плюс. Все, що менше, воно малоймовірне, тому що там чисто господарські питання, і ми дивимося те, що відбувається сьогодні по невеликих громадах. Ну, об'єднуються всі з усіма заради якихось спільних ідей. Причому дуже часто з абсолютно протилежні, там ЄС з ОПЗЖ на рівні якоїсь невеликої ОТГ. Тобто там люди навіть не читали програмних засад. Тобто область так. Район дискусія. Тобто об'єднуються люди, а не партії. Так, об'єднуються люди, а не партії, і тому десь тут треба на якомусь рівні нам підвести риску. От чинний виборчий кодекс підвів риску там 10 тисяч, ну очевидно, що цього мало. Пане Сергію, ваше бачення. Я вважаю, що більше позитивного, ніж негативного від партійної системи в тому форматі, в якому вона була на цих виборах місцевих. Поясню чому. Вважаю, що те, що
по-перше, не збільшилася кількість рад, в яких в Чернігівській області були вибори по партійним спискам, це факт, вона стала меншою, при тому, що раніше вибори проходили лише в міських громадах по партійних списках, зараз там зробили формальну лінію 10 тисяч виборців. Чому так вважаю? Чому важлива ця партійна система навіть в таких громадах? Тому що вона стимулює все-таки розвиток партійної системи взагалі в країні. В чому проблема, одна з проблем в нашій країні? В тому, що в нас немає розуміння, що таке партійна структура і партійна система. Люди не до кінця розуміють, що це і навіщо воно потрібне. Я скажу більше, як і програмні положення партії, звичайно, як і ідеологія, звичайно, і так далі. Звичайно. Бо навіть, знаєте, шлях в Європу – це не є ідеологічна платформа. Так. В Європі існують абсолютно різні ідеологічні, скажімо так. Я впевнений, що більшість наших людей, якби дізналися, скільки є різних ідеологічних поглядів в Європі, у них би був маленький… Ну, здивувалися. Добре, кажучи, наступне питання. Краще. От я знов-таки дивлюсь на створення коаліції. Я розумію, що Київ то Київ, Чернігів і область то Чернігів і область, але я дуже часто бачу, ну я б сказав би так, поєднання сил з абсолютно протилежними ідеологічними засадами в ключових питаннях. От, наприклад, питання продажу землі. Так, от і дуже часто на сьогодні, от по обласній раді, у нас по районній раді Чернігівській, Прилуцькій, наприклад, да, я бачу поєднання сил, які можуть опинитися в заручниках, ну скажімо так, загальноукраїнських якихось процесів, коли, умовно кажучи, партійне керівництво в центрі скаже, що треба дотримуватися саме цього питання, будь як там його відстоювати і так далі. Яким чином це може завадити місцевому самоврядуванню? Ну, врешті-решт його функціонал та інший, але тут політика може зіграти, знаєте, таку погану гру. От. Ну, з обласної почнемо. Да. Знаєте, в обласній раді вважаю, що та коаліція, яка сформувалася в обласній раді в нас, в Чернігівській області, да, вона поєднана спільними поглядами на ті питання, якими буде займатися обласна рада Чернігівська. Да? Наприклад, щодо питань долі комунального майна, да? Того, як зробити його управління ним ефективним. Да? В питаннях тому, як працювати з іншими органами місцевого самоврядування в області. Да? В цьому у нас є спільне, і тому ми об'єдналися для того, щоб цими справами займатися. Так, якщо брати загально, називаємо це, ідеологічні питання, да, у нас різні погляди. Але теж питання землі, воно вирішено на рівні держави на даний момент, да, знайдена якась формула там і прийняті відповідні рішення. І обласна рада, якщо все-таки нас будуть втягувати в такі політичні речі, да, ми будемо вже визначатися, ми зможемо тільки звернутися до когось. От зараз у нас є інструмент там, звернення до Кабінету міністрів, яке юридично фактично нікчемне, ну давайте чесно говорити. Да? Це лише політичні речі. Да? І коли мова буде йти про ці політичні речі, я думаю, що все-таки нам вдасться знайти консенсус і в більшості, яка є зараз, і там з іншими політичними партіями. І вони не будуть ключовими для того, щоб робити... вирішувати питання, які є нашим обов'язком, я би так би сказав. Добре, пане Микола, ваше бачення. Ну, дивіться, хочемо ми того чи ні, але влада – це мистецтво компромісу. І так чи інакше, для того, щоб виходити на якесь спільне рішення, десь іноді доводиться робити півкроку назад. Іначе ми заходимо в стіну і ніякого рішення в жодному питанні не приймаємо. Я думаю, що певні моменти можуть виписуватись формально чи фактично. От у нас там на рівні районної коаліції, так називаємо, хоча там на рівні району може і не треба в ці речі гратися, але ми зафіксували певні моменти, певні параметри дій щодо основних принципових питань. Ми зафіксували ряд позицій, по яких у нас спільні погляди, і вирішили, і зафіксували певний формат прийняття рішень. Хоча хочу сказати, що вже на другому пленарному засіданні в нас було 11 питань, і всі вони голосувались 51 голос з 51. Тобто, якщо питання нормально пропрацьовуються на президії, в комісії, якщо виконавчий апарат ради чи адміністрація готує якісні питання, і вони своєчасно належним чином проходять чітку процедуру, і головуючий чи доповідач роз'яснює все по суті, не лукавить там, не хитрить, не пробує когось десь намахати, то можна отримувати ці дві третини і більше голосів, якщо це йде на користь, на розвиток місцевого самоврядування. Добре, тобто, на вашу думку, ну, скажімо так, бажання добре господарювати, воно стане певною протидією цим загальнодержавним політичним ігрищам. Так, ну, добре, будемо на це сподіватися. Добре, дуже важливе питання для діяльності територіальних громад. Це фінансове становище і гарантії.
Так, все ж таки місцеве самоврядування для того, щоб нормально господарювати, має щось мати в бюджеті. Наскільки зараз, фактично, ми зараз живемо з вами в умовах, коли ця реформа, ну, вона відбулася вже, да? Ми будемо, ті вибори, які пройшли, вони фактично поставили певну крапку. Ще у нас, на жаль, немає закріплення цього в Конституції, тому про це, я думаю, ще згадаємо. Але мова от саме про фінанси. Наскільки це питання стоїть гостро, пане Микола? Гостро стоїть питання того, що щороку ці фінанси змінюються. От що насправді стоїть гостро. Тобто у нас в цьому році і райони змінилися, да, і все змінилося. У нас за 4 роки бюджетної децентралізації, чи майже за 5, у нас постійно під ялинку нам пропонують зміни до податкового кодексу, зміни до бюджетного кодексу, і в нас з вересня місяця починається якась така напружена ситуація. Ми єдине, от, і я з попереднього напрямку діяльності з асоціації міста і з сьогоднішнього напрямку, ну, зафіксуйте на якийсь період якусь стабільну дохідну базу і зрозумілі повноваження, щоб нам кожного року там не смикати. Акциз ми заберемо, це ми не заберемо, ПТУ навісимо. Ну, в цьому році я нагадаю, що акциз на пальне він знову не запланований. Його намагалися минулого року відібрати, але тоді звернення, да, низки громадських організацій, там, якщо я не помиляюсь, тієї асоціації міст України і так далі, да, там частину, хоча це значна, наскільки я розумію, така, ну, шматок місцевих бюджетів. Безумовно, для громад області це десятки мільйонів, це серйозний ресурс, от, наприклад, Чернігівська міська рада, якщо не помиляюсь, 60 мільйонів надходжень за 19-й рік, це серйозний ресурс. Тому, перше, треба стабільна фінансово-податкова база для місцевого самоврядування. Ну, і от вже з позиції своєї там нової роботи за 3 дні я бачу, що абсолютно немає державної позиції по субрегіональному рівню. Якщо районні ради не потрібні, давайте скажемо, що вони не потрібні, абсолютно все передаємо ОТГ. Якщо вони потрібні, тоді визначте, коли їх повноважені вони будуть займатися. Тому що хтось забирає другий рівень медицини на ОТГ, як це зробили там Градня і Рібки. Хтось не забирає, як це Чернігівська районна лікарня і Куликівська. Тобто тут немає єдиного підходу. Відповідно, немає принципів фінансування. Ресурсна база не зафіксована. Я назву цифру. Прогнозні попередні розрахунки кажуть, що Чернігівський районний бюджет на 2021 рік, на наступний рік становитиме всього-навсього 1,4 мільйона по доходам. Ну і ви казали, да, що перед передачею, що видатки, які вже виходять? А мінімальна видаткова база, це мінімальна, я назву, це 6 мільйонів на апарат управління, він мінімальний, він був 14, ми скоротили взагалі до 13 одиниць, це з тих працівниками, з водієм там, тобто значно менше, мільйон на якийсь мінімальний обсяг на програми і 2 мільйони для того, щоб розрахувати за борги по старих районах. Ну, тобто районах. Ви винні по факту, тобто, ще, да, не починаючи мінус працювати. Там, да, ще не починаючи, добре, працювати, вже мінус 7,6 мільйонів. Пане Сергію, ваше бачення. Я до того, як стати депутатом обласної ради, був депутатом Остерської міської ради, об'єднаний, на той момент ще об'єднаний територіальної громади, зараз просто територіальної громади. І от одне з основних питань наших... Я просто нагадаю радіослухачам, що є роз'яснення Мін'юсту, де об'єднані територіальні громади зараз називаються просто територіальні, просто територіальні громади. Об'єднання воно прибрано. І от бюджетні питання навіть на той момент для нас, для громади, були дуже важливими. Оці питання, про які сказав правильно колега, коли кожного року були якісь зміни, і бюджет, ну, міському голові, депутатам було дуже важко навіть спрогнозувати бюджет там на наступний рік, уже майже на початку там чи в кінці там поточного року. І це були величезні проблеми. Тут, я вважаю, держава має все-таки визначити чіткі правила, і щоб по цих чітких правилах відбувалося все це фінансування. І однією, до речі, з умов в хартії місцевого самоврядування є, що громада має право на місцеве самоврядування, якщо вона може утримати апарат цього місцевого. Право і спроможність. І спроможність, так, утримати цей апарат. І в даній ситуації для мене теж нонсенс, коли районні ради, да, їх створили, але вони навіть не можуть себе утримати. Так? Ну, це проблема. Ну, тут мова, може, йде не про що їх зберігли, щоб не змінювати Конституцію. Якщо можна, коротке доповнення. Дивує непослідовність дій в окремих питаннях центральної влади. Наприклад, ми бачимо сьогодні в проєкті бюджеті за програмою 35.11.270 є 1,22 мільярди на реформування
формування субрегіонального рівня, це субвенція місцевим бюджетам. До цих пір ми не можемо отримати чіткого роз'яснення, що це за ресурс. І куди вони підуть? Да, якщо це кошти на держадміністрації, то чому вони йдуть у вигляді субвенції? Бо якщо це субвенція, то це значить уже для місцевих бюджетів. Але законодавство закрутили так, зміни в бюджетний кодекс, що у районної ради немає, у районного бюджету немає прямих міжбюджетних відносин з держбюджетом, тобто ми напряму ці кошти отримати не можемо. Сьогодні не можемо добитись, що це за кошти, який механізм. Якщо це кошти якраз для того, щоб зняти напругу і здійснити розрахункові виплати тих людей, які підлягають під скорочення, якісь мінімальні, плюс якісь мінімальні видатки на апарати діючих рад, тоді так і треба сказати, озвучити, і ми будемо готувати відповідні проекти бюджету. Ну, я просто нагадаю, що загалом передбачається, що, мабуть, вже остаточне завершення адмінреформи, це по факту ліквідація районних і державних обласних адміністрацій державних, так, перетворення їх, умовно кажучи, в касаційні органи, хоча і тут, наскільки я розумію, там особливо по районам є багато питань, чи потрібно воно, не потрібно, і нарешті формування виконкомів, так, всіх рівнів. Ну, поки що, наскільки я розумію, тут, знаєте, м'яч знаходиться в Києві, да, в цій грі, у Верховній Раді якраз, бо це якраз той рівень повноважень, який торкається саме змін Конституції. Добре, питання змін до Конституції. От на вашу думку, які є шанси, що, наприклад, в наступному році буде таки зафіксований новий адміністративно-територіальний устрій в Конституції, нарешті законопроект про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування в Україні стане законом, там, наскільки я знаю, він ще обговорюється. Да? От, чи є такі шанси, чи ні? І врешті-решт, чи не стане, знаєте, ситуація, коли вже вагончики пішли вперед, а паротяг, мається на увазі в вигляді законодавчої бази Конституції, залишився позаду і навпаки буде тягнути це все назад. На мою думку, така ймовірність дуже велика, чесно. Тому що, як показує практика, в теперішніх наших політичних реаліях, навіть якщо там в президента є політична воля вирішити якесь питання, то там в його ж політичній силі, яка там має всі важелі впливу зараз, більшість в парламенті, свій кабінет міністрів, такої політичної волі може не бути. Чи навпаки, да? Ну, там потрібно більше 300 голосів, я нагадаю, для змін Конституції. Але знову таки там, ну, мені здається, плюс Конституційний суд, плюс Венеціанська комісія, да, мені і так здається, далі. Конституційний суд може прийняти рішення про те, що всі реформи були неконституційними місцевого самоврядування, і тоді лише бідна обласна рада залишиться єдиним конституційним органом місцевого самоврядування. Ну, районні ради так само, що ніхто не відміняв. І районні, за все відповідати. Да? Тому мені здається, що навряд чи в наступному році нам вдасться органам державної влади прийняти добре, такі рішення. Добре, пане Микола. У мене позиція, що це треба робити максимально швидко, тому що затягування з вирішенням проблеми погіршує ситуацію. Це як людина, в якої болить зуби, чим пізніше вона йде до лікаря, тим проблема глибша. Чому? Ми сьогодні трошки перебуваємо в напрузі. З одного боку, громади не розуміють, який їх спектр повноважень, які їх конституційні можливості. Районний, субрегіональний рівень не розуміє, чи є він, чи буде, в якому форматі. Обласний рівень також не бачить варіанту. От сьогодні ситуація з центральними цими комунальними підприємствами, це центральні районні лікарні. Хтось каже на рівень громади, хтось залишити в районі, хтось пропонує на рівень області. Я нагадаю, от що припинили своє існування там Ріпінський, Городнянський, залишився один великий Чернігівський район, куди увійшла територія. Із бюджетом, як у середнього ФОПа. Да? Фактично, так. Тому от ситуація отака. І у цьому питанні треба врешті-решт поставити крапку. Дуже короткий період, 2-3 місяці, визначиться, треба нам субрегіональний рівень чи не треба. Справляються громади самі через свій формат з тими обов'язками. Якщо справляються, тоді два рівні швиденько це узгодили. Якщо не справляються, тоді залишаємо субрегіональний рівень. Йому якийсь невисокий, ніхто не каже, що там якісь суперповноваження, але незначний обсяг тих повноважень, які найкраще виконувати на тому рівні, от, наприклад, як другий рівень медицини. Та це і планувалося, до речі, у концепції реформування самоврядування 2014 року і вперед. Тобто ми б змінами до Конституції, ми на якісь би 3, 5, 8, може й більше років зацементували стійкі правила гри і від них би відштовхувались.
Добре, ну особисто моя точка зору, знаєте, у нас дуже багато у речей Конституції настільки деталізовано, що загалом постає питання, чи потрібна там така деталізація. Ну це моя точка зору, бо навіть от нещодавно, це не по темі передачі, але питання з великим гербом, де в одній зі статті, вибачайте, вже описана основна концепція герба, що значно звужує загалом геральдичні можливості. Дуже багато речей, які у нас є в Конституції, вони були прийняті достатньо давно, і не питання, що вони зараз допомагають розвиватися, багато в чому вони гальмують. У даному ж випадку мова про прості речі. Перше, відповідь на питання, два рівні самоврядування чи три, і друге, відповідь на питання, все ж таки, місцеві адміністрації чи виконкоми. Ну, а ну, тобто, логічніше да, перейти до формату власне, виконкоми кажучи, і запустити... Ключове питання, хто розпоряджається грошима? Так, да, більше того, якщо говорити про виконкоми, да, обласна рада все-таки делегує свої повноваження да. обласній адміністрації. Да, і це питання зараз так виноситься за дужки, да, але ми своїм рішенням, наші попередники делегували ці повноваження. І давайте, якщо ви тоді будете тормозити питання на рівні змін до Конституції, давайте тоді, і ви або ви не можете, ви імпотентні, в цьому у вас не вистачає голосів, то давайте шукати виходи в цій законодавчій базі, яка є зараз, да, яким чином ми можемо працювати для того, щоб не стопорити всю реформу і всю роботу місцевого самоврядування. Добре, от зараз, коли говорять про зміни до Конституції, говорять про що? Про послаблення ролі голови громади. Є таке, так? Далі, про зменшення строку каденції органів місцевого самоврядування. Про це, ну це ще не закон, це, але такі проекти вони є. Далі, дуже гостро стоїть питання нагляду і контролю. Бо насправді нагляд і контроль – це різні речі. І питання, як можна контролювати, знову таки, діяльність тих самих територіальних громад, і чи потрібно це робити, в яких випадках. Ваше відношення до можливих новацій? Завжди є пошук, іде пошук між тому, де закінчується межа відповідальності місцевого самоврядування і де починається вплив державної влади. Да? І мені здається, цей пошук, він буде вічним. І знайти тут питання, от як колега правильно спочатку казав, потрібно знайти компроміс і тут, да? між місцевим самоврядуванням і центральною владою. Мені здається, в цій ситуації зараз дуже важливо сформулювати самому місцевому самоврядуванню спільне бачення тих меж і компетенцій, які вони готові на себе взяти. Да? Тому що держава завжди буде хотіти контролювати. Держава, у неї апарат примусу, і вона буде робити все для того, щоб там поширювати свою відповідальність. Ну, власне кажучи, внутрішня безпека – це її обов'язок. І це її держави, обов'язок, да. Да, звичайно. Тому, от мені здається, тут потрібно консолідовано на всіх можливих майданчиках, саме місцевому самоврядуванню, обговорити ці питання і визначити саме ці межі. Щодо обмеження... Ну, добре, з останніх ініціатив, наскільки я знаю, була ідея створення ради регіонального там розвитку, да, може стати теоретично цей майданчиком для обговорення чи ні? Така штучна. Штучна, вона тим більше його створювали ще за часів Януковича, потім Порошенка, це вже не перша спроба. Треба збирати профільні асоціації органів самоврядування, треба позиції державної влади і не ходить концепція. Да, я прийшов в комісію, да, розібратися, чим займалася моя комісія останніх 5 років. То перше, я прийшов, хочу зрозуміти, чим вони займалися. Да. Виявляється, існує асоціація районних і обласних рад. Я питаю, яким чином там обласна рада брала в цьому участь в обговореннях законопроєктів і так далі, почитав там їхній статут, ніяким чином. Добре, останнє питання, бо залишилося 2 хвилини. Оце ж таки ваша оцінка розвитку територіальних громад Чернігівської області. Чи буде сепарація невдалі і невдалі громад? Ну, сепарація передбачає, що якісь громади зникнуть, а якісь стануть ще більше. Ваша оцінка? Апріорі буде, імовірно, такий ризик є, але це не від того, що реформа якась погана. Це ризик чи це хвороба зростання? По-всякому. Я думаю, що це може, скоріше, це точкові ризики, пов'язані з волевиявленням самих виборців. Тобто, недієва, неефективна влада в якійсь окремій громаді, як наслідок голосування виборців. Тобто, це точкова проблема. У більшості буде зростання і буде все нормально. Пане Сергію, вважається еволюційний процес. Так. Слабкі помруть, сильні. Добре, останнє питання. Чи є зараз у громад інструмент впливу на керівництво? Власне, дієвий інструмент. У громад ви маєте на увазі в жителів? Так, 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 так. У виборців, якщо окрім виборів. Окрім виборів. Окрім виборів. Вибори – це остання крапка, коли вже громада каже так або ні.
Я, ну, на прикладі, будучи депутатом Мастерської міської ради, да, у нас от в Острі була сформована така група громадських активістів, які фактично проводили повний контроль над роботою і міського голови, і міської ради. Да. І мені здається, завдяки їм, да, було прийнято багато гарних питань. Тому от оцей механізм громадського контролю, громадського суспільства, він, як на мою думку, найефективніший у міжвиборчій період для контролю там виборцями. Добре, я щиро дякую вам за участь в передачі. На жаль, але час добігає кінця. І у нас в гостях сьогодні був Микола Селенко, голова Чернігівської районної ради, і Сергій Крамаренко, голова постійної комісії Чернігівської обласної ради з питань розвитку і реформування місцевого самоврядування, децентралізації і європейської інтеграції. Дякую, що ви взяли участь в передачі. Дякую. Перед мікрофоном був Ігор Кондратів. Залишайтесь на Чернігівській хвилі, слухайте нас завтра о 12:10. Ну, а я прощаюсь з вами до наступної п'ятниці. Тема тижня з Ігорем Кондратівим.